Миколаєві вперше в Україні відбулося засідання конкурсної комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства. 13 жителів Миколаївської області отримали від служби зайнятості ваучери на підвищення кваліфікації за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою можна звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві вперше в Україні відбулося засідання конкурсної комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства. Першим таким об'єктом стала стивідорна компанія «Ольвія», що була створена на базі колишнього спецпорту «Октябрьськ». В конкурсній комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства «Стивідорна компанія «Ольвія» та майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України», представники Міністерства інфраструктури, фінансів та економіки, профспілок працівників морської галузі, обласної та міської влади. Ми хочемо вийти на конкурс, як сказав міністр, в травні, щоб це були перші конкурси, оскільки розроблені дуже деталізовані ТЕО європейськими банками. Є заявки світових компаній, є заявки великих українських компаній. Тому ми хочемо зробити ці умови максимально прозорі. Як правильно казав голова області, область і місто має отримати конкретні кошти від цього інвестора. Презентуючи засідання комісії, міністр інфраструктури України Володимир Омелян назвав очікувані результати від запланованого надання у концесію миколаївського підприємства. На прикладі «Ольвії» ми можемо говорити про залучення інвестицій у розмірі 17,3 мільярдів гривень. Збільшення надходження до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень. У тому числі від концесійних платежів майже 20 мільярдів гривень. Виплата на користь Миколаєва пайового внеску в розмірі понад 70 мільйонів гривень. І це вперше, коли місто теж отримає зиск від роботи порту. Голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка здивувала озвучена сума. Ми більше. Ми поторгуємося ж. Це тільки початок. Ми тоді на раді погоджували, що будемо 5 мільйонів доларів нам повинне місто Миколаєву сплатити. Всі тоді погодились. А зараз лунає цифра від міністра про понад 70. Це від 70 мільйонів гривень. Це початок. Ми точно місто і область не обділимо. І насправді ми тут робимо якраз прецедент для морської і багатьох інших галузей, що в кожному проєкті передбачено виплати на користь міста і на користь регіону. Нам дуже важливо, щоб і місто, і область були зацікавлені розвитку портпорту, зацікавлені збільшенню пропускної спроможності, створення індустріальних парків, а не тільки просто перевалки. Це все велика спільна робота, і сьогодні ми починаємо і робимо перші кроки. Модель концесії Володимир Омелян назвав більш ефективною, ніж існуючі досі в українських портах форми співпраці між державою та приватними компаніями. Серед основних умов, що обов'язково будуть поставлені інвесторам – збереження кількості робочих місць і створення нових. Ми прогнозуємо, що мультиплікатор ефекту від концесії, прийнятої з орендою, буде вдвічі або й втричі краще для держав. Для платників податків будуть збільшені надходження до державної скарбниці, плюс ми прогнозуємо мінімум 17 мільярдів гривень інвестицій в порт «Ольвія». Державне підприємство «Стивідорна компанія «Ольвія» спеціалізується на перевантаженні генеральних, в тому числі таких, що потребують спеціальних умов перевантаження і зберігання, та навалювальних вантажів з різноманітних видів транспорту, повідомляє офіційний сайт компанії. Крім цього підприємства, в першій черзі на концесію – Херсонський морський порт. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. 13 жителів Миколаївської області отримали від служби зайнятості ваучери на підвищення кваліфікації за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Про це стало відомо під час заходу «Ваучер. Динаміка професійного сходження». За словами директора обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька, людям старше 45 років не так легко конкурувати з молоддю на ринку праці. Тепер, після вручення ваучерів, з їх власниками будуть підписані контракти та вони почнуть навчання. Вирішила отримати додаткові знання у своїй сфері, тобто IT-інженерія, це HTML-програмування, далі веб-дизайн, копірайтинг, то, що треба зараз на сьогоднішній день. І сьогодні у нас на меті саме довести цю інформацію до роботодавців, що ця програма, вона працює,
І сьогодні ми готові за наші кошти, за кошти фонду соціального страхування від безробіття, компенсувати суму ваучерів на навчання цих людей. Чому? Тому що категорія цих людей, які отримують ваучери, це 45+. Ви знаєте, що завжди у цих людей, лева частина людей має проблеми з працевлаштуванням, з конкурентністю на ринку праці. І ви знаєте, що роботодавці вже на сьогодні, на жаль, відносяться до такої категорії людей, які вже за віковою категорією 45+, не так, можливо, зацікавлено, як до молодих фахівців, які на сьогодні з ними достатньо мають високий рівень конкуренції. Тому сьогодні ми зібрали таку категорію для того, щоб видати 13 ваучерів, загальна сума більше 130 тисяч гривень на перенавчання, на підвищення своєї кваліфікації. Ці люди будуть навчатись в нашому Миколаївському вузі. А зараз я передаю слово колегам з нового дня. Наступний випуск ТНМ очікуйте в ефірі о 8:00. Зустрінемося.